воістину вся хвала належить тільки одному Аллаху. Тільки Його ми восславляємо, восхваляємо, на Нього уповаємо, Його любимо, Його молимо про прощення та милість. Сьогодні віруючі во всьому ісламському світі повторяють наголосом і кажуть: Аллах великий, Аллах великий, Аллах великий, Аллах великий, Аллах великий, Аллах великий. І ми за це вдячні, в першу чергу, Всевишньому. А потім нашим славним воїнам Збройних сил України, які зараз, саме зараз, по всьому кордону зіткнення з загарбниками боронять цю країну, боронять нас з вами. І якщо б, я підкреслю, спочатку Аллах Субхану ва Тааля, а потім вони, зараз би в нас не мало. Ми не мали би такої нагоди сидіти тут спокійно і проводити цей байрам намаз і цю хутбу. І я про це кожного разу кажу. І це принцип, який заповідав посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям. Той, хто невдячний людям, той невдячний Всевишньому. І тому ми вдячні. Хвала Аллаху! І Аллах великий. Той, хто надав нам застати ці дні. Але ж нам давали, як ви пам'ятаєте, всі прекрасно, 3 дні, потім декілька тижнів, потім декілька місяців. Але слава Богові! Ця нація, і ми всі разом, українська нація, вистояли. І сьогодні я стою тут, біля міхрабу в мечеті. Святковий день в країні, де йде війна. І ви все прекрасно знаєте. Будь-яку мить може прийти і пролунати повітряна тривога. І так ми живемо. І так живуть наші діти. І хвала йому одному за всі випробування, через які ми сьогодні проходимо. А ведь треба пам'ятати, бить може так, що ми щось нам неприємно, але в цьому є благо для нас. І можливо так, що щось ми будемо любити, і в цьому не буде блага для нас. І що приваблює увагу, що про це каже сам Всевишній в своїй книзі, в контексті, саме в контексті джихада. وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. В контексті наставлено про джихад. А для нас всіх, я завжди про це кажу, що ця війна для нас, мусульман України, у тому числі для кримських татар, це і є джихад. І кожний на своєму місці. Сьогодні, дорогі віруючі, особливий день. День, коли четверть людства звеличують ім'я Аллаха. Четверть людства в ісламському світі. І ця традиція, насправді, звеличення, вона коріннями йде глибоко в історію людства. Бо вона пов'язана з обраними місцями, з обраними людьми, тобто пророками, та подіями. Сьогодні день завершення обрядів хаджа після стояння в долині Арафа, де зустрілися наші пращури Адам, алейхіссалям, Мир'ям, та Хава, Єва, та наша матір. Так, вони зустрілися після того, як були нізослані на цю землю. Саме там. Сьогодні саме будуть зараз всі віруючі будуть обходити 7 разів навколо Кааби, яку відбудував саме Адам, наш батько, батько всього
людства і перший пророк Мир'ям. А потім на цьому фундаменті відбудував Каабу, перший храм для поклоніння людства, вже Авраам, Ібрагім, алейхіссалям, та його син Ізмаїль, який потім стає пророком Мир'яму. І сьогодні всі паломники та не паломники, ми з вами не паломники, будуть приносити в жертву тварин, як це було наказано пророку, знов же, Аврааму, Ібрагіму, алейхіссалям, та майбутньому пророку Ізмаїлю, алейхіссалям. І це історія про милосердя. Це історія і це урок про готовність жертвувати. Та історія богобоязливості та духовності. Як каже про це сам Всевишній в своїй книзі. «Ла яналя Аллаха лухумуха, вала димауха, валаки яналуху тақва мінкум. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين». Ні м'ясо їхнє, ні кров їхня не досягають Аллаха, але Його досягає ваша богобоязливість. Так Він підкорив їх вам, щоб ви звеличували Аллаха за те, що Він вказав для вас прямий шлях. Тож сповісті радісну звістку праведну. І насправді, це те, що І насправді в цьому звеличенні є сенс життя. І дійсно це саме те, чому навчає іслам. І насправді це те, що робить кожний живий організм на цьому світі. Як каже про це знов сам Всевишній, а він каже: «Тусаббиху лаху ас-самавату as-sab'у вал-ард ва ман фіхін, ва ін мін шай'ін ілля юсаббиху біхамдихі, валакін ла тафқахуна тасбіхаху». Прославляють Його 7 небес, земля і ті, хто на них. Немає нічого, щоб не прославляла Його хвалою. Та ви не розумієте прославлення їхнього. І воістину це те, через що людина обретає смисл своїм діям та гармонію. Цілісну гармонію з тим, що є навколо нього, навіть під час війни. І таковим, дорогі віруючі, є іслам. Покірність Богові. Справжня віра та релігія, з якою приходили всі пророки, починаючи з Адама, продовжуючи Ісусом, Ісаєм, Авраамом, Ібрагімом, Моїсеєм, Мусою і закінчуючи пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхі вассалям. І в цей великий день та прекрасний день я би обмежився дуже чіткими, простими настановами, як вже я казав кримсько-татарською мовою. Це, по-перше, правда, істина. Завжди казати правду, істину. Для нас зараз це дуже важливо. Бо це випробування, яке ми з вами зараз проходимо, війна, це саме велике випробування, яке може бути. Саме велике лихо, яке може бути. Але навіть в цьому, як я вже підкреслив, як це казав Аллах Субхану ва Тааля, є частина, велика частина добра для цієї нації. Говорити правду на рівні кожної особистості і бути за правдою на рівні суспільства і бути за правду, за істину на рівні держави. І тільки так ми будемо йти вірним шляхом. Вірним шляхом, який буде вести по волі Всевишнього до перемоги. І це дуже чіткий принцип в ісламі. Де Аллах Субхану ва Тааля каже: «Інна Аллаха ма'ас-садикін». Воістину Аллах з тими, хто правдивий. Ми це бачимо з вами. Як наше суспільство зараз очищається. І слава Богові за це. Слава Аллаху за це. Друга порада, друга настанова. Це, напевно, джихад. Боротись. Боротись тілом, боротись словом, а якщо і це неможливо, боротись душою. І я про це завжди казав. Ця боротьба для кожного з нас є обов'язком. І терпіння.
терпіння, терпіння, терпіння. Бо ви бачите, що ця війна, вона буде ще продовжуватися. А терпіння – це є колесо цієї боротьби. Без терпіння ми не досягнемо перемоги. І про це каже Аллах. «Інна Аллаха ма сабірін». Поістину Аллах з тими, хто терпеливий. Що б не було, яке б лихо не було, сьогодні день свята. Я прошу кожного з вас, не забувайте про це. Привітайте один одного, обов'язково своїх батьків. В першу чергу. Не забувайте про це, де б вони не були, зателефонуйте їм, привітайте їх. Та рідних, не забувайте про це, привітайте їх. Не сухими смс-ками, подзвоніть. Якщо є воїни, ваші друзі, то подзвоніть їм, якщо є така можливість. Я, користуючись нагодою, прошу Всевишнього Аллаха, і щоб Він простив всі наші гріхи. Вітаю кожного з вас. Нехай Аллах Субхану ва Тааля прийме наші молитви, прийме наші обряди, прийме наше поклоніння. Вітаю всіх від імені мусульман України з цим великим святом. І хай Аллах Субхану ва Тааля, як ми завжди кажемо, надасть нам можливість зустріти це наступне свято вже в звільненому Криму, бо ця війна почалася з Криму, вона повинна закінчитися Кримом.